Повідомлення про чергове замінування загальноосвітнього багатопрофільного навчально-виховного комплексу номер 106 надійшло до Хортицького відділення поліції сьогодні близько 12 години. Школярів евакуювали, за годину заняття відновили, адже вибухових пристроїв не виявили. З початку вересня про замінування цього навчального закладу правоохоронцям повідомляють вже 21 раз. На відпрацювання кожного виклику були задіяні сили цілого ряду служб. Спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи поліції, кінологи, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Жодне з повідомлень не підтвердилося. Батьки учнів стурбовані цією ситуацією. Представниця батьківського комітету 8 В класу та мати школяра Максима каже, кожен тиждень 2-3 рази їхню школу мінують. Через це заклад охороняють працівники поліції. Хто повідомляє про замінування, батьки тільки здогадуються. Казали, що це якийсь учень 9 класу. Потім пішла версія, що це може бути взагалі політична якась акція перед виборами. Моєї дитини нормальна успішність, але... Це впливає, звісно. Навіть на сьогоднішній день в нас всі контрольні роботи відмінили. Через ситуацію з псевдомінуванням батьки дітей зверталися до кіберполіції та СБУ, але поки немає результату, каже Наталія Кука. Ми продовжуємо навчання, але трішечки в скороченому режимі і будуть надаватися консультації дітям, додаткові заняття за потребою. З дітьми працює психолог, соціальний педагог, проводяться тренінги, бесіди і індивідуальна робота. Передача даних здійснюється через декілька серверів, кожен з яких має окрему IP-адресу, що ускладнює встановлення особи правопорушника. Також відомо, що в мережі інтернет існує рух сватінг, який розповсюджує серед юнаків та молоді, що надсилає повідомлення про такі правопорушення, замінування, захоплення заручників або інші подібні інциденти. Наразі співробітниками відділу кіберполіції в Запорізькій області спільно зі слідчим управлінням ГМП в Запорізькій області проводяться заходи, направлені на встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.